Так, друзі, сила та впевненість – це те, що гуртує українців, те, що гуртує зараз нашу націю, націю нескорених. І ми вкотре доводимо, що ми в потрібні моменти, як ніхто інший, вміємо і можемо оперативно об'єднатися. Так і робимо зараз для дуже важливої справи, адже журналіст радіо та телеканалу «Київ» Микола Полосін, який нині перебуває на фронті, збирає для свого підрозділу на два БПЛА «Мавік-3». На момент підготовки матеріалу до етеру на банку вдалося вже зібрати понад 184 тисячі із необхідних 211 тисяч гривень. Кожен, абсолютно кожен, може долучитися до допомоги нашим захисникам та захисницям. Тому перемагаємо, донатимо і допомагаємо нашим бійцям, адже це надзвичайно важливо для них. Перше, на що звертаєш увагу, дивлячись на обличчя Миколи Полосіна – це очі. Добрі та усміхнені. Щира усмішка завжди була візитівкою Миколи. Не всі знають, що у вільний від журналістської роботи час юнак працював ведучим на весіллях. Вітати молодят, жартувати, влаштовувати конкурси, робити свято незабутнім – Полосіну добре вдавалось. Але однієї миті все змінилось. В Україну прийшла війна. Перше, справжнє, страшне, а головне, неочікуване зіткнення з війною в Миколи сталося 1 березня 22-го року. Я чую свист, щось летить, і я розумію, що летить прямо от десь поряд. Це була перша ракета, яка влучила в телевежу, біля телевежі. Це було із розряду «ти живий, ти стоїш на ногах, біжи». І я роблю кілька кроків, і за нею друга ракета. Ну, це важко було описати, це був такий легкий шок, але я тримав себе в руках, бо я розумів, що треба звідси поскоріш. Тоді під час обстрілу київської телевежі загинуло 5 людей, стільки ж отримали поранення. Миколі пощастило, він молодий та спритний, встиг відбігти на безпечну відстань. А вже за годину робив включення, розповідаючи про свої відчуття. Наш журналіст Микола Полосін, він був очевидцем того, як це відбулося. Коля, привіт тобі. Скільки ще було цих включень з різних гарячих точок, Микола не рахував. Минув рік, і 10 березня цьогоріч він написав у соцмережах «Служу народу України». Журналіст Микола Полосін став солдатом. Спочатку було навчання. Перші дні Микола намагався якнайшвидше звикнути до підйомів о 5 ранку, до броні вагою 15 кіло, до геть відсутнього інтернету. Але навіть у таких умовах він знімав усе навкруги. Не на камеру, на телефон. Головне – тримати настрій. Тримати настрій, навіть якщо справи кепські. А це тут є, як ви чуєте. Все одно тримати настрій, тримати дух, бо без нього нікуди. Дух, силу і головне, щоб було гаряче серце і розум. Це дуже важливо. Дуже важливо тримати холодний розум, тому що іншому ніяк. Нині колишній журналіст телерадіоканалу «Київ» Микола Полосін воює на сході країни. А кілька діб тому на його сторінці в соцмережі з'явилось звернення. Народи, аби швидше і краще виявляти ворога і підтримувати з неба наших бійців, наш підрозділ потребує дронів. Тому відкриваю збір коштів. Навіть під обстрілами Микола не забуває висловлювати слова подяки. За те, що одразу підтримали збір на пташки, на наші очі, завдяки яким ми можемо бачити і знищити ворога ще краще, ще більше, ще точніше. Щасти тобі, друже! А на дрони ми назбираємо.